Катерина, вас часто можна побачити одним із організаторів, серед організаторів благодійних різних акцій, заходів. Що для вас є благодійність? Ну, я скажу, в першу чергу, це, мабуть, такий більш крик душі, але, ну, завжди задаю собі питання і маю на нього відповідь, що, ну, а хто ж, як не я, або я можу зробити там, ну, таку дуже-дуже добру справу. Ну, це, мабуть, і мотивує, радість в очах, віддача тих дітей, і хочеться робити і творити ще більше. Рівне перебуває в червоній карантинній зоні і, відповідно, діють ряд обмежень. І, зокрема, це перевезення в громадському транспорті. До вас, як до депутата, до голови транспортної комісії зверталися люди зі скаргами на ці обмеження? І як взагалі ви ставитесь до таких обмежень? Ну, я скажу, що ці обмеження в нас зараз вкрай важливими були, так, тому вони вступили в дію, і це рішення, на мою думку, було таким мегаправильним. Стосовно скарг, ні, скарги не були. Там, ну, стосовно перевізників, на перевізників, слава Богу, ми якось так вирівнюємо ситуацію, менше вже люди починають скаржитися. Але є скарги на наших пасажирів-пільговиків. Ну, тобто, в дійсності було, що люди не могли дібратися до роботи, і з 28 жовтня, коли вже от вступило в дію, так, оці обмеження по транспорту, то вже були надходжені, що, ну, от їдуть все-таки наші пенсіонери, і люди не можуть дібратися на роботу. Ну, от це таке, знаєте, вже, ну, вкрай важливо, і я думаю, що до 10-ї години це обмеження дуже допоможе нам. А от, на вашу думку, наскільки нагальним, ну, тобто, минулий раз, тобто в минулому році, коли були ці обмеження, то вони поступово запроваджувалися. Тепер же ми тільки вступили в червону карантинну зону і зразу обмежили рух транспорту, перевезення в транспорті і тому подібне. Наскільки нагальними оці рішення є? Наскільки, можливо, варто було почекати? Угу. Ну, я скажу, що, ну, по-перше, в нас вже є практика, що не можна нам затягувати з цим всім. І, ну, на власному досвіді скажу, що коли хворіє рідня, а в нашій родині це так сталося, то хвороба поступово не приходила. Вона прийшла, і вона відразу от нас положили в лікарню і під маскою до цих пір. Ну, тому я за карантинні обмеження, і щоб вони були, мабуть, ще більш жорстокішими, через те, що, ну, на жаль, до наших людей не достукатися. А існує такий, знаєте, бумеранг. Людина людині передає ту інформацію, якою, ну, до кінця, на жаль, все ж таки не володіє. Ну, тому тільки так. Ну, щоб зберегти ж наших громадян і зберегти їхнє життя. А якщо так брати взагалом, то як часто мешканці звертаються зі скаргами до вас, як до депутата, до голови транспортної комісії, на перевізників, на ситуацію з транспортом і взагалі які ці скарги? Ну, я скажу, що я так, знаєте, в соцмережах закликаю до цього людей, закликаю своїх друзів, і от до мене більше звертаються мої друзі, які стали свідками якоїсь там однієї ситуації. Вони беруть в людей номер телефону, вони фотографують водія, хоча, я кажу, відразу потрібно повідомляти управління транспорту, тому що вони по гарячих слідах, коли йде номер маршруту, година маршруту, коли буде все це зафіксовано, простіше буде розбиратися в тій чи іншій проблемі. Але, ну, ось у мене останнє звернення, можу сказати, вчора на управління транспорту я передала, дівчинка інвалід з дитинства, і водії неодноразово вже її, ну, по пільгах не дають проїхати. По пільгами вона не може скористатися і заставляють її платити. Ну, от, слава Богу, вчора вона попала на одну з моїх працівниць і взяли її дані. На сьогоднішній день водій мав повернути, я ввечері це проконтролюю, зв'язатися з нею, повернути її 8 гривень, перепросити, і всі водії попереджені, щоб більше таких не було. Випадки. Якщо, наприклад, є якісь злісні порушення, я розумію, да, що йде робота з водіями, і водії, в принципі, йдуть на зустріч, чи не йдуть? Ні, ну, водії йдуть на зустріч, все ж таки, да. Ми от коли збирали перевізників, перевізники з собою взяли водіїв для того, щоб сам же ж водій чув, чим це може там закінчитися. Може закінчитися тим, що його сім'я не буде мати коштів, за що харчуватися, тому що людина буде без роботи.
якщо раптом такі випадки все ж таки будуть, чи готові там і яким чином міська комісія транспорту може вплинути на того перевізника, чи є у вас повноваження рекомендувати розірвати угоду на перевезення і тому подібне? Да, між органом місцевого самоврядування і кожним з перевізників складений договір, де чітко чорним по білому написані договірні відносини. Якщо буде порушуватися ця договірна відносина, одна із пунктів, це буде причиною для його розірвання. Ми можемо це ініціювати, і ми будемо це ініціювати. Ну, хоча тут потрібно і наших громадян попросити бути усвідомленими зараз під час пандемії, тому що ну, бізнесу важко. Перевізники вже почали з'їжджати ввечері з маршрутів. Боюся, щоб не було такого вечірнього колапсу. Знаєте, що люди будуть на зупинках, а перевізники будуть з'їжджати, тому що ну, вони просто стають збитковими. Навіть самий найприбутковіший маршрут, який приносив перевізнику кошти, він міг перекривати один між другим, так? Ну, тому що в них є там пару напрямків. То ну, на сьогоднішній час вони будуть так в себе на плаву триматися. Поки ми не вийдемо з червоної зони, ну, їм буде важко. Хоча ми працюємо і будемо працювати над тим, щоб все рівно водії були більш, ну, знаєте, позитивніше відносилися. Ну, отже, коли йдеш додому і менше заробляєш, то відповідно так. Ви доволі активно працюєте, співпрацюєте з управлінням тролейбусним управлінням нашим міським. І там анонсуєте особливо, ну от я бачу на Фейсбук-сторінці вашій, анонсуєте різні нововведення, ноу-хау. З чим пов'язана така активність ваша саме в цьому напрямку, саме в тролейбусному управлінні? Ну, я скажу, що наші міські перевезення – це є більше, знаєте, це 70% нашого міста користуються транспортом нашого міста, тому мені хочеться його покращити. Хочеться глобальніше дивитися. І ну, в управлінні, в тролейбусному управлінні кажуть, що я як голова комісії буваю найчастіше із всіх комунальних так, структур. Ну, скажу чому. Зараз ми працюємо над кредитом. Кредит – це такий, знаєте, урядова програма, яка є завжди. В п'ятницю подаються документи управління транспорту наше місцеве. І я надіюся, що якби ми до 2023 року купили 10-20 тролейбусів, і це було б, знаєте, така масштабна робота пророблена в нашому місті. Ну, про це говорити ще рано, але так вам перевідкрию трішки, чому я туди їжджу так часто. Тому що ну, для мене це важливо. Потрібно змінювати щось так масштабно, а не по одному. Я не прихильник купувати одну одиницю в рік, тому що на наступний рік одна одиниця випадає. Тобто ми стоїмо на місці, так? Хочеться покращувати наше місце, і ми над цим тобто працюємо. Тобто ви приїжджаєте в управління, в тролейбусне управління для того, щоб підготувати саме управління для отримання цього кредиту по і закупці тролейбусів? Так, ну взагалі я тестую. Я тестую, от міська влада, ми виділяли кошти під табло, так, воно йде інформативне. Людям з вадами слуху, з вадами зору, щоб було комфортніше користуватися нашим транспортом, а також гостям нашого міста. І мені потрібно було провести інспекцію, і люди вже знають, вже мене чекають, і вони не чекають просто там, як прийде так злісно перевірити. У нас більш такі дружні відносини, я хожу, заходжу до механіків, в бригади, я запитую, коли буде цей тролейбус вже виїжджати на лінію, тому що ну, насправді наше управління ну, творить чудо. Ми ледь не одні в Україні, коли ми випускаємо тролейбуси, наші ж нашими руками відремонтовані. Зараз іде 6 тролейбусів на списання, також ми нове впроваджуємо. Я хочу один попробувати на аукціон запустити, щоб ми його продали. Якщо нам це вдасться, вилучені кошти ми вже зможемо, для прикладу, там, зробити, не знаю, музейний тролейбус один, щоб він нас ну, більш його привести до ладу. Ну, тобто транспортну систему потрібно змінювати. Змінюємо ми її масштабно. Про це ми можемо говорити досить довго. Ну, давайте поговоримо ще про одну галузь таку, верніше, продовження цієї теми, але дещо з іншої сторони. На тролейбуси доволі часто нарікають, що вони там в незадовільному стані, часто буває так, що кондуктор нахамив і тому подібне. Є до вас звертаються з такими скаргами? І взагалі, от ви в цьому напрямку працюєте, тобто якоюсь виховною бесідою займаєтесь? Да, ви, мабуть, знаєте, ми, здається, не спілкувалися з вами, ви вже наперед знаєте, що запитувати. Насправді, мене дуже тішить, що майже за рік часу моєї каденції вже почали не тільки надходити там порушення, скарги на кондукторів,
кондукторів чи на водіїв, а почали надходити позитивні, ну, якщо всі спостерігають за соцмережами, то, ну, людей подяка. Для кондукторів їх відокремлюють, от управління навіть там при всіх нагороджувало такого водія з кондуктором. Від мене я от на днях почула таку думку, що давайте щось зробимо, ну, мотивуючи, так? Тому що нам потрібно покращити систему, сервіс наш в тролейбусах, як його покращити. І зараз я планую щось таке залучити наших жителів нашого міста над якоюсь акцією. Я ще не знаю, як вона буде виглядати, але якийсь один водій, якась бригада з кондукторів, яка виграє там до Нового року, там отримає якийсь гонорар для своєї сім'ї, ще щось. І наші рівняни, щоб змогли голосувати, зрозуміли ви, да, за позитив. Ну, тобто, я хочу впроваджувати... Доброзичливий тролейбус. Так, бачите, можливо, ми з вами вже й назву придумали. Щоб це було щось, ну, щось масштабне, велике, але й позитивне. Бо не можна завжди говорити щось не так, щось не так, щось не так. Потрібно мотивувати, а тоді казати, що ой, ти там погане не зробив. То я хочу спочатку мотивувати, і а потім казати, Боже, Боже, які ви погані. Ще одна проблема, з якою говорять, і це не тільки тролейбуси, з якою стикаються рівняни, це графік руху. Це одвічна проблема нашого міста, коли невчасно приїжджають ті самі маршрутки, люди розраховують, вони запізнюються. Особливо це зараз відчується в умовах карантину. І в цьому напрямку щось транспортна комісія робить. Ви, як голова цієї комісії, працюєте в цьому напрямку? Так, ну я скажу, що коли до нас надходять скарги, ми миттєво на них реагуємо. Але закликаю і буду закликати наших жителів нашого міста, щоб відразу, коли вони заходять на дозор і спостерігають, що якийсь маршрут запізнюється, не виходить на лінію, так, чи невчасно приїздить, щоб повідомляли управління транспорту. Коли це буде відразу по гарячих слідах, ну, тоді буде і миттєва реакція. А якщо це буде там через місяць згадати, знаєте, і звернутися, або поки написати, прийти, письмову заяву в управління, ну, це так само не кожен робить, да? Поки там виділити час потрібно. Тому, повторюся, я за комплекс, миттєва реакція, якщо буде миттєве звернення. Ну, але таких звернень поки що до вас там не надходить щодо там... Ну, раніше були, але останнім часом ні. Я кажу, якось ми провели таку загальну співбесіду перевізників і водіїв, і, ну, ми бачимо результат. От я бачу результат. Я їм казала, що ми знову будемо збиратися, але поки, слава Богу, немає потреби і... До вас, як до депутата міської ради, зазвичай звертаються особисто, там знають номер телефону виборці, чи це на громадську приймальню. От яким чином відбувається комунікація з виборцями ваша? Ну, я скажу, що чим далі, ну, чим більший відлік часу, тим звернень набагато збільшується. Коли спочатку це була там громадська приймальня наша, тому що на сайті міської ради, перепрошую, є номер телефону наш, так, і люди могли записатися на прийом. Я зробила для себе таку думку і рішення, що я в Фейсбуці веду активно відкриту сторінку. Маса звернень надходить туди, ну це просто шалена маса, а також телефон вже просто передають один одному. Навіть коли я інколи трішки не встигаю, то я там виходжу в месенджер і кажу, що там я перепрошую на всі дзвінки, відповім завтра. Ну тому що велику кількість їх потрібно опрацьовувати, не хочеться десь там відкидати в ящик чи ще щось, краще поступово і якісно, чим на всі. Є якісь звернення, от, про які от вас там зачепили, зацікавили, такі от якісь... які вибивалися б з класичної, скажімо, схеми звернень громадян? Ну, я скажу, що вони, ну, вона кожна індивідуальна ситуація, так, вона кожна зачіплює, тому що якщо людина звернулася, значить це такий крик про допомогу, там, допоможіть, або щось зробіть, або вирішіть, ну, не звертається просто, давайте зустрінемося, поп'ємо з вами кави. На жаль, хоча я вірю, що, можливо, колись таке зміниться, ми вже все зробимо і будуть всі давайте зустрічатися на каву, так. Да. Ну, добре було би, але якщо бути дивитися на це реалістичніше, то, ну, це, мабуть, коли ми виготовлювали квиточки на проїзд для діток з особливими потребами. От це було таке, ну, найдушевніше через те, що це було минулого року, коли якраз була комісія ТЕБ-ТНС, зробила обмеження в часі, і до 10-ї години дітки з мамами не могли доїхати до школи.
ну, могли доїхати, але сплачувати кошти туди і назад. Це ну, надто дорога є школа, коли мама не працююча, тому що вона мусить сидіти. Так життєві обставини склалися з такою дитиною. Ну і це такий, я можу рахувати, це такий наш спільний з цими всіма мамами, такий геройський вчинок. І більше 150 дітей без обмежень в часу, в часі, з квитками, з їхніми прізвищами, ім'ями по батькові. За місяць ми це впровадили і користуються до цих пір. Зараз так само. Вони без обмежень. Я якраз хотів запитати, чи зараз потрібно буде якісь додаткові заходи для таких от пільгових категорій? Ні. Чи це передбачено вже? Да. Вони входять в пільгову категорію, на яку немає цих обмежень часу, тому що якщо десь Бог все буде добре і почнеться школа, то ну, повторюся, то їм потрібно буде знову ж таки їздити. Так, ми поговорили про одну частину діяльності Катерини Марчук, а ще одна, про яку хотів би торкнутись, це ваша ініціатива щодо дитячих та спортивних майданчиків. Зокрема, ви ініціювали створення комісії, яка досліджує стан цих майданчиків. Власне, розкажіть про роботу цієї комісії, як часто збираєтесь, які звернення розглядаєте, чи були вже звернення, якісь вже є, можливо, напрацювання? Да, ну це ще одна такий великий болючий мозоль, мабуть, на який ви зараз наступили. Це тимчасова комісія по дитячих майданчиках. Я дійсно її очолюю. І, ну, знаєте, тут є таких пару напрямків. Перший напрямок – це дитячі майданчики прибудинкової території і ланки поділені на заклади освіти, які так само перебувають там управління спорту, освіти і медицина. Так, у них також є майданчики, вони безхозні є, де поставлені на чийсь баланс. Ну, тобто роботи маса. Оце як з управління транспорту ми вже розібралися і якось налагодили, знаєте, систему. То зараз ми прийняли рішення, от на завтра буде комісія, того четверга було. Ви по четвергах збираєтесь? Так, ми будемо збиратися не один раз в місяць, а кожного тижня, кожного четверга для того, щоб ну, за 5 років щось зробити. Тому що говорити, що там за рік будуть чи до кінця нашої каденції будуть змінені всі дитячі майданчики, абсолютно я не буду, я реаліст. Наша комісія більш спрямована на масштабні зони відпочинку. Для першопочергове там для мене особисто і для нашої комісії складу ми так домовилися, що буде, знаєте, ми будемо вивчати густоту населення наших мікрорайонів і будемо робити якісь там одну спільну відпочинкову зону, так це буде майданчик якісний, там великий, між прибудинковими територіями, де в пішій ході можуть дістатися там різні будинки. Це буде набагато ефективніше. Це такі, знаєте, підглянули, мабуть, ми за кордоном таке. Ну, і воно буде більш доцільніше. Ми не будемо там лавочку ставити, там ще щось. Ну, кожен так, депутат умовно перетягувати на свій округ, що я щось зробив, а це буде щось таке масштабне. Якщо дивитися на другу ланку прибудинкові території, ну, ми можемо говорити, що там додати пісочку або пофарбувати качелю. Це ніхто не говорить, що ми будемо змінювати ці майданчики. Просто їх привести, знаєте, в якийсь там відповідний стан. На сьогоднішній день багато ОСББ опікується цими майданчиками. Ми будемо шукати, завтра вже будемо з юристами говорити з департаменту, методи, знаєте, як впровадити, щоб передати на ОСББ, щоб вони були балансоутримувачами. Ну, тобто, тут така ланка роботи, щоб зробити толк в чомусь, потрібно знати, хто хазяїн. Коли ми будемо знати, зробимо, хто хазяїн, да? У нас буде балансоутримувач після цього, будемо рухатися і якось в комплексі робити. Ну, і я думаю, що на 2022 рік ми складемо, напишемо програму, де буде чітко розписано 2023 рік, там два майданчика, хай це буде два великі глобальних, як я казала. Але, ну, щоб це було прописано, йти поступово в програмі. Ну, таке якісь бачення. Мені, як мамі трьох діток, звісно, хотілося б скрізь і все відразу змінити, ну, але, на жаль... На жаль, і на щастя, хоча б поступово якось в цьому напрямку рухаємося. Що ж, я вам щиро дякую за те, що завітали до нас на програму. Сподіваюся, що всі ваші плани будуть здійснені. Це була програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.